з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. І далі про головне на цю годину. Ранок на Дніпропетровщині, як і по всій Україні, розпочався гучно. Рашисти масовано атакували ракетами. Тривога лунала майже 5 годин. Били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Влучання у різних районах області. Є загиблі та поранені. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. І він попрохав залишатися в укриттях, поки не мине небезпека, та попередив, що можуть бути тимчасові перебої з водою та світлом. Усі служби працюють. Зранку росіяни масово атакують область та країну, б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Терористи воюють з мирними людьми. Набираємося терпіння, можуть бути тимчасові відключення води та світла, але всі служби працюють і все ми поновимо як можна швидше. Нас не зламати і не залякати. В Україні пошкоджено 11 важливих інфраструктурних об'єктів у 8 регіонах і у Києві. Частина областей знеструмлені, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. У Дніпрі через перебої в електропостачанні тимчасово припинено водопостачання на деяких вулицях, зокрема на Кожем'яки, Дарницькій, Путилівській, Дівочій, Знаменівській. Про це повідомляють у Дніпровській міськраді. Також попереджають, що можуть бути перебої з водою і за іншими адресами. Комунальники докладають зусиль для якнайшвидшого відновлення водопостачання. Але краще набрати води про запас. Громадський транспорт у Дніпрі працює, але через ракетну атаку змінився рух на деяких напрямках. Зокрема, маршрути, що проходять по Калиновій, рухатимуться в об'їзд по Байкальській від вулиці Янтарної до проспекту Слобожанського. Про це повідомили у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Крім того, роботу автобуса номер 18 тимчасово зупинили, а шостий тролейбус змінив маршрут і курсує до провулку Добровольців без заїзду на житломасив Придніпровськ. Призупинена й робота тролейбусів номер 17 та 20, автобусів номер 18 та 134. Увесь транспорт, що обслуговує лівобережну частину міста, працює в оперативному режимі без дотримання інтервалів відправлення. Через зменшення кількості пасажирів до кінця дня кількість рухомого складу зменшать, повідомили в департаменті транспорту. Після відбою тривоги наші журналісти поспілкувалися з дніпрянами на вулиці міста. Де знаходилися, скільки вибухів чули та як тримається незламний народ з перших вуст. Ми вже привикли до цього. А взагалі де застали? На роботі, вдома? Вдома. А скільки вибухів чули? Не рахували. 8 десь 8 було. Діти вже також на це реагують дуже спокійно, вже не також хвилюються. Вже починаємо звикати. К сожалению, ко всему этому. Вы как в укрытиях переховывались, еще дома? Нет, никогда мы не были в укрытиях, потому что... Пока ты не добежишь, на тебя настигнет еще больше. Мы так считаем. Дома застав це все дома, вийшов на роботу. Як багато вибухів було чутно? Я, чесно кажучи, не рахував, щоб не нервувати. Я почув вибухи, почув і пішов, ну, мабуть, 3-4. Ну, потім їх більше було. Ну, я, чесно кажучи, я звик, що зараз іде війна і може бути все, що завгодне. Ну, і я вже трошки і не нервую по цьому поводу. Ну, на роботі було страшно, дуже. Але ж якось стараємось триматися. Взагалі багато вибухів було чутно? 10. Я чула 10. Страшно, хвилюються всі, звичайно. Як така ситуація, що не можна спокійно це все переживати. Слушай, якщо... Звісно, злякалися, звісно, очі. Туди попасти вишнім, ну, попадемо. А русских... Конечно, да, мы живем на набережной, знаете, где недостроена гостиница, пятиэтажки? Вот там. Пережил нормально, вы знаете. Пережил нормально. Скоро они отстреляются, мне так кажется. Отстреляются и... Слава нації, каюк Російської Федерації. А МВС України нагадують, що робити в разі обвалу будівлі. Якщо це можливо, треба швидко покинути будинок, взявши з собою гроші та документи. Спускатися ні в якому разі не ліфтом. Всім, кого зустрінете, скажіть про загрозу обвалу, але не створюйте тисняву. Якщо залишити будівлю неможливо, сховайтеся, наприклад, під стіл. У місце під балками, каркасами. Тримайтесь якомога далі від вікон, не виходьте на балкон. За можливості перекрити воду, газ, знеструмте помешкання.
Якщо раптом зникне мобільний зв'язок, у Держспецзв'язку нагадують алгоритм, як перепідключитись до існуючої мережі. У налаштуваннях телефону відключіть автовідбір та оберіть доступну мережу – Vodafone, Київстар чи LifeCell. Якщо зареєструватися з першого разу не вдалося, спробуйте ще раз, відправте СМС або зателефонуйте, аби перевірити можливість вихідного дзвінка. Також раз на день перевіряйте та намагайтеся під'єднатися до свого оператора. Можна це зробити вручну або увімкнувши автовибір мережі. Через масовану ракетну атаку по всій Україні школярів, які навчалися офлайн, рекомендують перевести на дистанційку. Про це йдеться у повідомленні Міносвіти. Навчання вдома радять проводити поки що до п'ятниці, 14 жовтня. Вони шукають нових господарів і новий дім. У Дніпрі 200 котів та собак вже незабаром можуть опинитися на вулиці, бо орендований під притулок будинок господарі попросили звільнити. Попереду холоди, і це ще більше ускладнює ситуацію. Єдиний надійний варіант – купити інший будинок. На нього власниця притулку навіть має частину коштів, але без допомоги не впорається. Про людину з великим серцем і про тих, кого вона прихистила – далі. Приїжджають всі в стресі і... Після того, та особливо якісь благодарні, ласкаві животні. Інеса – волонтерка. 3 роки опікується покинутими котами і собаками. А від початку повномасштабного російського вторгнення дає другий дім тваринам з гарячих точок. Сьогодні у притулку 6 котів із Сіверська. Може бути 2-3 роки кот, він ласкавий, знає, латочок, кастрірований, привіт. От сидить, от теж, оттуда же, дві кошки і ще Маруся. І кошка ще одна в домікі спряталася. А в цих клітках хвостаті на карантині. Хтось потребує особливого догляду, хтось має тяжку долю, а хтось на лікуванні. Тому контактувати з іншими не може. Допустим, карась, ну, його підбросили в приют. Взрослий кот, шотландець. У нього є свої генетичні проблеми, зв'язані з пищеварением, тому нам потрібно постійно контролювати його походи в туалет. Его питание, у него специальная диета, он не может есть с общих мисок. Надеемся, что кто-то увидит карася и захочет все-таки подарить ему несколько лет еще домашней жизни. Більшість чотирилапих, якими опікується Інеса, зараз у Дніпрян на перетримці. Бо будиночок, орендований під притулок, замалий для 200 покинутих тварин. Господарі будівлі попросили з'їхати. Новий просторий будинок Інеса вже знайшла. Та аби його викупити, не вистачає коштів. Не вистачає, що порядка 17 тисяч доларів. Дом всього стоїть 40 тисяч доларів. Это дом гораздо больше, чем то, что сейчас по квадратуре, там ближе к 200 квадратам, там и позволит расселить животных более комфортно. Во-первых, собрать передержки, перестать на это еще каждый месяц тратиться. Ну и собрать всіх в одному місці, головне, щоб був свій дім, відкуди нас не попросять. А ще в новому будинку буде місце і для майже 30 собак. Їх плохо беруть. Якщо котів беруть, то вони на сирену реагують. Люди не поспішають ставати для них новими господарями, бо вони не породисті. До того ж мають вади, каже Інеса. Приміром, як чорниш. Він у візку, бо зовсім не відчуває задніх лапок. У нього компресія, це позвонок в позвонок, тобто травма, і позвонок в позвонок пішов. І сказали, якщо вбрати цю компресію, можливо, встановиться. Але не встановилось, і прийшов наш парень Герман. Цей пес йому так подобався, він подарував йому... Подарил ему коляску. Ну, а черныш не любит коляску. Она вылазит из коляски. Тварини з притулку – найвідданіші і найвдячніші, запевняє Інеса. І радить придивитися до цих пухнастиків. Діна! Діна, іди сюди! Іди сюди! Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Наша команда продовжує слідкувати за подіями у Дніпрі та області. Більше оперативної інформації на сайті та в соцмережах. Нас не зламати та не залякати. Все буде Україна.